Поехали, ну? Да. Усю ніч. Усю ніч. Правильно? Да, усю ніч. Угу. Усю ніч підняти по підняти. Підняти по тривозі. Ага. Усю ніч підняти по тривозі поліцейські не тільки. Угу. Усю ніч підняти по тривозі поліцейські Балтського та сусідніх районів шукали одинадцятирічну. Ти видиш, що після забув? Бери от эту херню. Угу. Поїхали. Усю ніч підняті по тривозі поліцейські не тільки Балтського, а й сусідніх районів шукали 11-річну дівчину. До пошуків долучились місцеві... До пошуків, да? До пошуків долучилися місцеві місцелів... До пошуків долучилися місцеві... Місцеві місцелівці, як-то не так. До пошуків долучились мисливці та небайдужі громадяни. Да? Ага, да. Давай, вниз опускай. По новой, да? Или все снова сначала начну. Наверное, да? Да? Давай. Усю ніч підняти по тривозі поліцейські не тільки Балтського, а й сусідніх районів шукали одна... Шукали... Давайте просто шукали зниклу дівчинку. Да, давай. Зниклу. Угу. Усю ніч підняти по тривозі поліцейські не тільки Балтського, а й сусідніх районів шукали зниклу дівчину. До пошуків долучилися місцеві... Місцеливці, да? До пошуків долучились місцеливці... Блін. Угу. Давай. До пошуків також долучились мисливці та небайдужі громадяни. Дівчинка усю ніч блукала... Дівчина, да? Дівчина. Дівчина. В рамках проведених оперативно-розшукових заходів був затриманий раніше засуджений місцевий мешканець. Який, як... Ні, як... Як було встановлено, да. Який відвів? Встановлено. Як було встановлено? Встановлено, що він відвів. Ага, давай. Встановлено, що він. Давай. Зараз з чоловіком проводяться невідкладні слідчі дії, вирішується питання про затримання його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В теперішній час дитина перебуває під наглядом лікарів, її стан оцінюється як стабільний. Не протараторив?